Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами зробимо таку фантазійну квіточку для починаючих, тих, хто тільки починає роботу з фоаміроном. Для цього нам треба ось такі шаблончики. Я вигадувала і малювала їх сама. Кому потрібні розміри, я можу скинути по бажанню. Отже, беремо фоаміран. У мене бордовий колір. Беремо молд, іриси і меламінову губку. Отже, що нам треба зробити? Нагріваємо фоаміран. У нас виходять отакі ось відбиточки. Таких відбиточок нам треба зробити 7 штук. Так, відбиточки у нас вже готові. Відкладаємо молд в сторону. Беремо шаблончик. Беремо шаблончик. Прикладаємо по лінії відбитку в середній. Починаємо шпажечкою обводити. Обвели і тепер вирізаємо. Якщо у вас уже ж немає молда і риса, можна використати молд орхідеї Кетлеї. Ось така ось заготовочка у нас готова. Далі нам треба ці всі заготовочки, які ми з вами виріжемо, підтонувати. Далі нам треба підтонувати. Беремо пастель номер 212 фіолетова. Набираємо на губку. І підтонуємо. На камеру. Тобто ми тонуємо не всю пелюсточку, а тільки ось по краєчкам. З однієї сторони, так само з іншої сторони. Далі беремо синю пастель номер 218. Трошечки, злегенько. І ледь-ледь пройдемо тільки по самим краєчкам. З однієї і з іншої сторони. Далі беремо номер 242. Знову ж таки набираємо намочалочку і посерединці, там де наша лінія йде, підтонуємо. З однієї сторони, от уже наша одна пелюсточка. Готово. Таких пелюсточок нам треба зробити 7 штук. Тепер пелюсточку треба трошечки оживити. Беремо, розтягуємо
таким чином. І таким чином робимо всі пелюсточки. Так, пелюсточки наші всі вже оброблені, готові. Далі нам треба із зеленого іронського фоміру по такому шаблончику вирізати листочок. Я його вже ось вирізала. І складаємо підклеєчку нашу навпіл. І починаємо перекручувати. Гарно перекручуючи кінчики. Розкриваємо і поправляємо. Серединочку трошечки потягнемо. Так. Листочок підклеєчка готовий. Відкладаємо в стороночку. Далі беремо ось такі ось тичинки. У мене це китайські тичинки. Вони на ниточці. Такого жовтого кольору. Вони не просто такого жовтого яскравого, вони ніби такого золотистого на ниточці. Отже, беремо довільну кількість тичиночок, вирівнюємо, складаємо навпіл і перекручуємо. Перекручуємо для того, щоб тичиночки не розпадалися в процесі, коли ми будемо їх примотувати до дроту. Такий початок нас уже влаштує. Відкладаємо його. Беремо дріт. Тейп-стрічку. Будь-якого кольору, яка у вас є. Я взяла таку світло-оливкову кольору. Беру тичиночки. Прикладаю до дроту. І починаю змотувати. Так, ось уже серединочка наша готова. Далі переходимо до самої зборочки квіточки. Беремо пелюсточку, капаємо клей на кінчик пелюсточки. І приклеїмо. Іншу пелюсточку. Знову ж так само.
Склеїмо. Клеїмо так, щоб у нас вийшло 4 пелюсточки в першому ряду. Підклеїмо останню. Так, приклеїли. Тепер другий ряд. Клеїмо 1, 2 і 3. Капаємо клей. Забираємо залишки клею. Так, і останню пелюсточку відклеїмо сюди. Так, пелюсточки вже з вами попідклеювали. Так, дивимося, де нам більше клею додати, щоб пелюсточки стояли так, як нам треба. Ось квіточка. Далі беремо підклеєчку. Дягуємо її. Гарненько так потягуючи. І приклеїмо. Потрошку клею. Гарно притискаємо і витягуємо дріт. Далі те, що нам не потрібно, ми беремо і відрізаємо. Так, відрізали. Беремо заготовочку для шпильки. Капаємо
клей. До серединочки і притискаємо. Так, приклеїли, розправляємо серединочку самої квіточки. Так, ось наша квіточка на основі шпильки готова. Кому сподобався майстер-клас, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І всім до побачення.